4,5 мільйони гривень з бюджету громади направили на підтримку військових. Це традиційне рішення депутатського корпусу Ужгородської міської ради, яке підтримали на черговій сесії. Розглядалися адмінпослуги, які надійшли до Ужгородської міської ради через Центр надання адміністративних послуг. Це і містобудівна документація, і в частині там затвердження, поновлення договорів оренди, актів постійних користування і тому подібне. Тут також було внесено зміни до деяких програм підтримки військових, проголосовано одноразову матеріальну допомогу мешканцям міста, проголосована допомога нашим військовим, і це ми робимо кожну сесію. Власне, сесія пройшла продуктивно. Також виділили кошти на допомогу сім'ям загиблих героїв та потребуючим містянам. У нас є програма, називається «Добра справа». Це до нас звертаються малозабезпечені наші жителі міста або жителі міста, які мають важкі захворювання і які не мають можливості з власних коштів зібрати кошти на дороговартісне лікування або на ліки. Тому це 1,1 мільйон гривень ми сьогодні передбачили саме на цю програму «Добра справа» для жителів нашого міста. І понад 1,5 мільйона ми сьогодні передбачили для підтримки сімей, в яких загинули наші герої – військовослужбовці. Понад 223 мільйони гривень бюджетних коштів спрямували на комунальне підприємство «Водоканал Ужгород». КП «Водоканал» згідно технічних умов один із забудовників за власні кошти змонтував систему водопостачання, водовідведення. Після її здачі в експлуатацію він її передає для обслуговування КП «Водоканал». Саме на цю суму збільшується статутний капітал цього підприємства. Тому це технічне питання, це не йде мова про виділення коштів. 32 мільйони гривень виділили на придбання нових електробусів комунальному підприємству «Ужгородський муніципальний транспорт». Розглянули багато звернень щодо надання там викупу земельних ділянок, продовження оренди земельних ділянок, там приватизація земельних ділянок. Ну, це такі типові рішення, які кожного разу сесія міської ради приймає. Були рішення не прийняті в зв'язку з тим, що були певні зауваження чи департаменту правового забезпечення чи відділ землекористування. Тому рішення, які були обговорені, не було до них зауважень, вони були підтримані. І до яких були зауваження, вони були відхилені або відправлені на доопрацювання. З почестями провели на заслужений відпочинок Марію Забруцьку. Чемпіонка України з велоспорту 40 років пропрацювала на стадіоні «Авангард». За вагомий внесок у розвиток фізкультури і спорту відзначили грамотою міськради дворазову срібну призерку чемпіонату світу серед дорослих та юніорів до 18 років із сумо у вазі понад 75 кілограм у Польщі Валентину Лещинське, а також ученицю 9 класу Ужгородського ліцею імені Гринджі Донського Олександру Гапоненко за перемогу на всеукраїнському етапі та здобуття почесної відзнаки на міжнародному етапі Олімпіади геніїв.